Катування часом. Активісти у 59 раз пікетували російське посольство в Києві. Цього разу люди стояли обличчям до амбасади агресора, а на спини їм чіпляли аркуші з емоціями зневіри та розпачу. Їх перекривали позитивними емоціями, підтримкою, радістю та надією. Так активісти висловили підтримку родичам зниклих безвісти в окупованому Криму. Такими стали 44 людини. 23 з них були викрадені та згодом знайдені живими. Шестеро – мертві. Але про долю 15 зниклих досі нічого не відомо. Серед них і член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Він був викрадений людьми у формі окупаційного ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї пізно ввечері 24 травня 2016 року. Катування часом може здійснюватися в таких брутальних формах, про які ми кілька років тому навіть не здогадувалися. Наприклад, наприкінці 20-го року до Ервіна Ібрагімова, до його батьків, надійшов лист від так званого суду в Армянську, де вимагали його примусового приведення в якості свідка у справі Мустафи Джемілєва. Уявіть собі, який це стрес, які це психологічні катування для батька і матері Ервіна Ібрагімова, які 5 років чекають справедливості. Окупаційний київський райсуд Сімферополя визнав законним затягування видачі тіла Набіра Хімова, вбитого внаслідок облави ФСБ. В суді розглянули скаргу адвоката Сіяра Паніча, подану в інтересах дружини вбитого, проти слідчого комітету Росії про визнання їх дій незаконними. Раніше Паніч подавав до слідчого комітету кілька клопотань про видачу тіла та ознайомлення з матеріалами справи. Втім, окупаційні слідчі відмовились видавати тіло, а відповіді дали з порушеннями. З часу вбивства Набіра Хімова минуло вже півтора місяці. В ході засідання було встановлено, що сроки предоставлення слідчим були нарушені. Це підтверджувалося і відповідями, які все-таки прийшли вже в середині июня мені, і конвертами почтовими зі штампелями о тому, що трьохдневний срок нарушен. Але судом все-таки було відказано в удовлетворении моей жалобы. Суд посчитал, что раз сопроводительное письмо следователя было датировано в трехдневный срок, то нарушение не усмотрело. Розгвардійці, поліціянти та співробітники Центру по боротьбі з екстремізмом усіляко намагалися завадити людям збиратися біля суду. Окупаційні силовики хотіли перешкодити спілкуванню адвоката з присутніми. Їм також не сподобалося, що захисник коментуватиме справу серед людей. Присутні вимагають видати тіло вбитого Рахімова, оскільки за канонами ісламу небіжчик має бути похований якнайшвидше. Уже більше 46 днів тело убитого не отдают для погребения. Сотрудник, следователь решает вопрос о проведении экспертизы. Экспертиза до сих пор не закончена. Девушка осталась одна. Ее пытаются выгнать отсюда, с этой страны, где они спокойно жили с мужем. В свою очередь, мужа убили. И хотят отобрать детей, отправить тоже неизвестно куда. Одним словом, разрушили всю семью. Хотят депортировать в Среднюю Азию, где там наверняка ее ждет смертная казнь. Вот как дошло это. И поэтому проявить свое вот это недовольство тем, что где творят власти над этой женщиной, это меня не оставляет в покое. Я бы призвал бы всех людей не оставаться в стороне. Против такого несправедливости нельзя быть в стороне, потому что нормальный человек это не может спокойно выдерживать. Політичний біженець з Узбекистану Набір Рахімов був убитий 11 травня співробітниками ФСБ, нібито за спротив під час затримання. Дружину Сохібу Бурханову окупанти відправили до фільтраційного табору для іноземців у Краснодарському краї Росії, звідки її хочуть депортувати до Узбекистану. Окупанти звинуватили її в порушенні паспортного режиму, призначили 2000 рублів штрафу та вирішили видворити. Всупереч рішенню Європейського суду з прав людини про недопущення депортації,
ситуації окупаційна влада своє рішення не переглянула. А неповнолітніх дітей, в разі якщо родичі не заберуть їх до Узбекистану, передадуть до дитячого будинку. 190 тисяч рублів окупанти мають виплатити колишньому політв'язню Казіму Амєтову. Таке рішення виніс окупаційний суд Сімферополя на скаргу, яку подав Казім Амєтов разом зі своїм адвокатом проти керівництва Сімферопольського СІЗО. Втім, їх клопотання задовольнили частково. Захист вимагав компенсації в розмірі 521 тисячі рублів за тримання Казіма Амєтова в нелюдських умовах. Все те доказательства, которые представлены были органами и следственным изолятором, бумажные доказательства, они лишний раз подтвердили наши предположения и доводы о том, что эти условия бесчеловечные, содержание вот эти вот, они присутствуют и имеют место быть и до сих пор. Вот. То, что отсутствие окон, то, что туалеты не огорожены, то, что стоит зловонный запах и так далее, вентиляции, естественно, нет, это и сам врач подтвердил. Адвокат готується оскаржити це рішення в Європейському суді з прав людини, бо вважає компенсацію недостатньою. Казім Амєтов був затриманий наприкінці 2017 року разом з Асаном Чапухом, Бікіром Дігерменджі та Русланом Трубачем. Окупанти звинуватили їх у вимаганні грошей громадянина Туреччини, який заборгував їх ветерану національного руху кримських татар Веджіє Кашка. За словами затриманих, вони хотіли лише допомогти ветерану повернути кошти. Тоді Віджія Кашка померла в кареті швидкої допомоги, а затриманих літніх кримських татар, протримавши більше року в СІЗО, перевели під домашній арешт. А навесні 2019 року політв'язням призначили 3 роки умовно. Законопроєкт про корінні народи та скасування вільної економічної зони Крим. Такі питання розгляне Верховна Рада України на позачерговому засіданні у четвер, 1 липня. Про це в коментарі РБК «Україна» заявила заступниця голови парламентської фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Планується проголосувати пакет податкових законопроєктів, щоб скасувати вільну економічну зону Крим. Її Кравчук назвала лазівкою для уникнення оподаткування. Також на порядку денному законопроєкт про корінні народи. Його президент України Володимир Зеленський подав до парламенту як невідкладний ще в день пам'яті жертв геноциду кримських татар 18 травня. Ми будемо розглядати на позачерговому засіданні у четвер пакет, який стосується Криму і кримських татар. Мова про законопроект про корінні народи, який подав президент. Він уже наробив багато шуму і була істерика в Російській Федерації. Я дуже сподіваюся, що в залі ми приймемо за основу та в цілому у четвер, як і рекомендував профільний комітет. Проникаюче уламкове поранення дістав український воїн поблизу Майорська на Донеччині. Там окупанти дистанційно закидали заборонені міни ПОМ-2. Стан бійця середньої тяжкості, повідомляють у штабі. Його евакуювали до шпиталю. Вздовж всієї лінії фронту ворог бив з артилерії. Мінометами 82-го та 120-го калібру гатили в бік Новотошківського, Новгородського, Південного, Шумів, Невельського та Красногорівки. А неподалік Мар'їнки били зі 100-міліметрових протитанкових гармат «Рапіра». Ворог дістав відсіч вогнем, але із ночі зафіксовано 4 порушення тиші. В районі Водяного, що на Приазов'ї, ворог обстріляв військових об'єднаних сил зі станкових протитанкових і ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Золотого 4 російські наметці вели вогонь з ручних протитанкових гранатометів, а біля Авдіївки – з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На обстріли противника українські військові відкривали вогонь у відповідь. Українські військові контролюють ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил. В розвідці повідомляють, що окупанти провокують українське військо на вогонь, зокрема для підтримки напруженого стану серед жителів окупованих районів Донеччини та Луганщини. Йдеться про закидання груп диверсантів, що складаються з кадрових російських офіцерів. Кожна така група включає снайперів, озброєних винтівками калібру 12,7 мм. Вони обладнані приладами нічного бачення та безшумної стрільби для здійснення обстрілів позицій підрозділів об'єднаних сил з метою провокації на відкриття вогню у відповідь. Водночас окупанти нарощують бойові спроможності оперативного групування російсько-окупаційних військ. Так, у з'єднаннях і частинах 1-го і 2-го армійських корпусів триває другий етап зборів з так званими військово-зобов'язаними запасу. Заняття проводяться на полігонах Центральний 1, Южний, Восточний, Славний, Передовий, Удалой, Приморський.
На трасі смерті Таврида перевернулася військова техніка окупантів. Дві машини потрапили в аварію на шляху Керч-Сімферополь в районі повороту на село Льгівське. Судячи з кадрів, в аварію потрапила бойова машина ЗРК «Оса», яку на жорсткому щепленні везла ремонтно-евакуаційна машина РМКЛ. На місце з'їхались окупаційні поліціянти та представники військової автоінспекції. Тимчасово рух перекрили і пускали автівки в об'їзд. Внаслідок трощі постраждалих серед російських окупантів немає. Повернулося щось непонятне, скура. У селі під горою каміння та сміття Ялтинський мікрорайон Айвасіль – один з найбільш постраждалих від потопу, який накрив південнобережне місто 18 червня. На будинки місцевих жителів, крім дощу, зійшов ще й силовий потік. Люди кілька днів відкачують воду зі своїх будинків, відкопують двори від каменів і рятують залишки майна. Багато осель засипані по стріху. Всюди розбиті шибки, потрощені автівки та гори сміття. Силовим потоком накрило й кілька десятків старих тролейбусів. Люди розбирають завали власноруч, а окупаційна влада готова відшкодувати не більше 100 тисяч рублів. Куди ми на роботу підемо? Ні я, ні син, ні муж. Ми ніхто зараз. Зараз вдома порядок, воду викачуємо. Тому що взагалі сина отвалиться. Щоб воду вбираємо поки. Як ви домой попадаєте? От через окошко. У нас і двері, окно. Все вместе. Вийшов, вийшов. От стираю речі. Вручную. Хоть вода у нас немножко, но хоть вода есть, и то хорошо. У меня газовый баллон, газовая плитка хоть есть. Хоть до этого я успела баллон заправить. Вот так вот хоть существует, вода немножечко хоть идет. Будет собрание, будет это все обсуждаться. Все, в общем, все под вопросом. Конкретного никто ничего не говорит. В общем, да. Ничего пока толком нет. Ну, начальные меры какие-то они начали принимать, конечно, что быстро организовали, что можно обратиться там. Но насколько оно в действии будет быстро, это никто не знает. Пока пытаемся своими силами, потому что надо как-то хотя бы что-то хотя бы сберечь. Добовий рекорд вакцинації. Майже 100 тисяч щеплень зробили вчора на материковій частині України. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Також продовжує скорочуватись кількість активних хворих. Минулої доби на вільній частині України виявлено 876 нових пацієнтів. Одужали майже утричі більше. А ще 53 українці померли внаслідок хвороби. Окупаційна влада Криму нарахувала 328 нових пацієнтів з ковідом. Ще 10 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Сімферопольський пологовий будинок номер 2 знову готується перейти на лікування пацієнтів з ковідом. Але попри погіршення коронавірусної ситуації, російських туристів прийматимуть без негативних тестів на ковід та карантину. Результат ПЛР-тесту можуть запитати лише в санаторіях. Спікер окупаційного парламенту Криму Володимир Константінов додав, що в жодному разі не можна дозволити відтік відпочивальників, попри те, що саме в курортних місцях фіксують осередки захворювання. Символ єдності та нагадування окупантам. Завтра по всій Україні святкуватимуть День кримсько-татарського прапора. Єдиний стяг як державний був затверджений на першому Курултаї у 1917 році. Блакитний колір – це продовження тюркських традицій, де він символізує волю та надію, а золота тамга символізує державність. Також 26 червня відзначатимуть 30-річчя відродження Курултаю кримсько-татарського народу. Урочистості починаються о 10 ранку з підняття національного стяга кримських татар біля Міністерства закордонних справ України. О 15-й відбудеться автопробіг київськими вулицями від проспекту Перемоги до Хрещатика. О 17:30 вечора біля Басарабського ринку почнеться урочисте винесення кримсько-татарського прапора до Майдану Незалежності. Там тим часом діти змагатимуться у конкурсі найкращого малюнка. А вже о 18-й на головній площі України відбудеться мітинг, присвячений Дню національного стяга. Голова Меджлісу Рефат Чубаров запрошує долучитися до заходів в Одесі, Генічеську, Херсоні, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Луцьку, в столиці та інших містах. Урочистості транслюватимуться наживо в ефірі нашого каналу. Будьмо завтра разом і продемонструємо єдність і підтримку Кримові, цілому, нашим братам, кримським татарам, етнічним українцям. І покажемо, що ми є єдиними
не треба завтра нікого боятися і яко можна високо підняти завтра потрібно буде в Криму по всіх містах, населених пунктах кримсько-татарський національний прапор по всіх містах. Хай знають ті, хто як злочинці увірвалися в наш дім, що то наша земля, на цій землі буде майорити державний прапор української держави і кримсько-татарський національний прапор, як прапор корінного народу тієї кримської землі.